На следующей неделе в Славутиче пройдет новый фестиваль Golden Fest. Подробности о нем мы узнали в интервью у руководителя этого проекта Арины Старовойтовой. І фестиваль, він дійсно так не тільки для гостей, а і для славутичан. Він проходитиме з 8 травня по 11 травня. 8 травня – це більше такий день, коли наші гості приїздять, коли ми для них проводимо технічні всілякі там наради, репетиції. 9 травня всі прекрасно знають, що воно буде починатися з міських, загальноміських заходів. Вони зазвичай приходять в парку. І ми також наших гостей фестивалю там очікуємо. Для славутичан з 10 години в парку буде працювати невеличкий фудкорт. Будемо казати, більше як фудзона. Очікуємо кількох підприємців, які будуть влаштовувати нам вуличну їжу, так, в парку. І в парку розпочнуться спортивні змагання. Це будуть змагання з шахів, шашок і гра в петанк. Петанк – це така групова цікава гра, в якій можна грати командами. Правила гри у петанк будуть також розміщені в парку. Хто захоче приєднатися, зможе також себе в цьому спробувати. І крім того, не в парку, а на майданчику, спортивному майданчику з міні-футболу стадіону «Каскад» розпочнеться конкурс пенальті. І в цей же день, звісно, ми запрошуємо всіх славутичан на урочистий вечір відкриття. Він відбудеться о 19 годині в кіноконцертному комплексі. Якраз розпочнеться конкурсна програма для творчих колективів-учасників, і славутичани також можуть приєднатися у якості глядачів. Але родзинка цього дня і родзинка вечора – це ретро-дискотека. За вашою участю, Олександр Олексійович. Так. Дійсно, це прекрасно, що ви погодилися і що ви є одним з активних учасників нашого фестивалю і проведете незабутній діджей-сет в клубі «Манхеттен» для людей, які, будемо казати, вже третього віку, відверто і щиро кажемо, 50+. Тут хочу підкреслити, що за проханням наших учасників, ми вже анонсували, робили це в соціальних мережах і в газеті програму, але звертаю вашу увагу, що все-таки дискотека розпочнеться о 21:30. О 21:30 в клубі «Манхеттен», тобто на годинку раніше. Ну і 10 травня також продовжуються з самого ранку спортивні конкурси. Це буде стрітбол, настільний теніс і змагання з дартсу. В основному вони проходять на спортивних майданчиках в центральному парку. Це буде скейт-парк. І стрітбол він проходитиме на майданчику з баскетболу стадіону «Каскад». Після обіду низка цікавих заходів. Перший розпочинає, це буде літературна гостина, співзвуччя. Така цікава ініціатива нашого клубу, який і має таку назву «Літературна гостина співзвуччя». Вони запропонують і для учасників, і для славутичан літературно-музичний вечір «Любов і мужність». Ці люди зберуться, щоб ще раз поговорити про Другу світову війну, про пам'ять, примирення, про перемогу над нацизмом. І розмова про війну піде абсолютно чудовою мовою, мовою віршів і мовою музики. Далі у нас кіноклуб. Ми підготували художній цього разу фільм. Він розпочнеться о 15:30. В будинку культури «Енергія» на другому поверсі. Ви знаєте, хто є шанувальниками нашого кіноклубу, вони знають, де ми знаходимося. На другому поверсі, в офісі підтримки громадських ініціатив, ми будемо показувати абсолютно чудовий фільм «Готель Меріголд». Я не буду розказувати сюжет, і я знаю, що цей фільм можна подивитися абсолютно в відкритому доступі, він є в інтернеті, але нічого не замінить вам спілкування в
кінозалі. Тому запрошуємо вас на великий екран. І в нас зазвичай є чай, кава, печеньки і всі умови для спілкування. Ми запрошуємо вас приходити о 15.30 10 травня. І завершує такий післяобідній цикл наших заходів дефіле в національному одязі. Звертаюсь до славучан. Тут якраз всі славучани, славучанки і чоловіки, які мешкають Славутичі віком старше 50 років, які мають національний одяг в своєму гардеробі і мають бажання виступити у ролі моделі, вони зможуть взяти участь у цьому дефіле. Координатор дефіле Лариса Маслій. Вона 8 травня о 18 годині збере спочатку всіх охочих на репетицію. Це буде коротка репетиція для того, щоб зрозуміти, де, звідки виходити, як себе почувати, що хто робить, який порядок буде. Але саме дефіле воно буде відбуватися 10 травня о 16.30 в кіноконцертному комплексі. Тобто тут славучани можуть бути як учасниками дефіле, як так і глядачами. Передбачені невеличкі сюрпризи для учасників, хто захоче в цьому взяти участь. Передбачена невеличка концертна програма в цьому заході, тому я думаю, що буде цікаво. Ми запросимо фотографів, які зможуть це все. Потім вам на згадку, у вас залишаться такі класні світлини про те, як ви були моделями. Так. Ну і завершується програма всього нашого фестивалю. Він короткий, і це перший раз, ми тільки експериментуємо. Завершується все це о 19 годині церемонією нагородження переможців і урочистим концертом закриття Golden Fest. Також в кіноконцертному о 19 годині. Ми довго думали, як поставити класну таку крапочку на цьому всьому, так? Показати нашим гостям, що Славутич дуже гостинне місто, завжди чекає на гостей, завжди рада проводити класні нові заходи, то ми вирішили завершити о 21 годині танцювальним вечором. Танцювальний вечір буде мати назву «Улюблені мелодії». Це буде подарунок від гуртів та виконавців міста Славутича. Тобто гурти, які, так скажемо, працюють в режимі «Живий звук». Да? Рок-гурти і наші виконавці, яких ми дуже добре знаємо в Славутичі, вони заспівають знову ж таки у кіноконцертному комплексі в клубі «Манхеттен» для всіх охочих, хто прийде на цей вечір. Цього разу, сподіваюсь, буде перший млинець не на Нівець. Так, але сподіваюсь, що так, це увійде. Ми можемо балакати після закінчення. Да, але сподіваюся, що це буде регулярний такий захід, тим більше, що у наших партнерів, кому ми надсилали листи запрошення, і у наших, будемо говорити, міст-побратимів Славутича, в них тільки одна реакція. Боже, які ви молодці! От для цих людей треба щось, для людей віком старше 50 років, потрібний такий захід, коли вони себе відчують реалізованими, коли їм буде цікаво проводити разом час, коли вони відчують, що в них виходить, що їх талант комусь потрібний і так далі. Тому ідея класна, але, звісно, потребує ще відпрацювання і досвіду якогось. Тож запрошуємо славучан приєднатися до заходів першого міжнародного фестивалю для людей поважного віку Golden Fest з 8 по 11 травня у місті Славутичі.